Віктор Гребенюк живе на вулиці Глиняній у Тернополі. Каже, води у нього немає, відколи прорвало трубу, яка йде до його будинку. Я сиджу від серпня місяця, 18 серпня, без води фактично, і не можу здійснити свої елементарні потреби. Ні помитися, ні постиратися, ні їсти приготувати, ні уборку зробити в хаті, нічого. Віктор Гребенюк веде нас до власного помешкання. Розповідає, відколи водогін перекрили, воду купує. На тиждень я використовую 300-350 літрів води, а це відповідно 300-350 гривень. У мене опалення все залежить від води. У мене котли стоять, які працюють, закрита система, яка працює на воді. В будь-який момент котел може стати, і я зимою просто замерзну. Віктор Гребенюк каже, із заявою звернувся до комунального підприємства «Тернопільводоканал». Водоканал зняв частину ділянку водопроводу і каналізацію з балансу і вимагає, щоб я проводив ремонт за свій кошт. Хоча в мене є вся документація, є договір з водоканалом заключений на обслуговування води і каналізації, є технічні умови. На основі чого вони тоді могли заключити зі мною договір, якщо вона ніколи не перебувала в них на балансі і не перебуває. Тобто вони її незаконно зняли з балансу. Керівник «Тернопільводоканалу» Володимир Кузьма телефоном цю ситуацію прокоментував так. Цей водопровід ніколи не був у нас на балансі. Просто там ситуація така, що коли міняли водопровід на вулиці Глиняній за гроші міського бюджету, то паралельно дозволяли мешканцям перепідключитися і говорили, що ми вам за меж дороги виведемось і прокладіть нову трубу. Газ підключать. І він собі не поміняв. Зараз на якійсь тій ділянці від дороги до нього сталася аварія. Відповідно, він як власник приватний зобов'язаний промонтувати водопровід свій, а не водоканал йому за кошти інших споживачів. Віктор Гребенюк каже, подаватиме на підприємство до суду. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.